Холодно та сиро? Що з цим робити? Правильно вдягатись. Як комбінувати шари одягу так, щоб було комфортно – це тема окремого відео. А у цьому ми поговоримо про хардшел від Texar. Вітаю, друзі! У чому взагалі плюси та які функції виконує хардшел і що воно взагалі таке? Можливо, некоректно, та я б назвав її міні-паркою. Вона важить усього 900 грамів та не займає багато місця в наплічнику. Краще захищає від вітру та води, аніж софтшел. Більш детально розглянемо саме цю модель, та перед тим попрошу підписатись на наш канал, хто цього іще не зробив. І про наші сторінки у соцмережах теж не забуваємо, бо там багато корисної і цікавої інформації. Погнали! Дана модель підходить для використання в екстремальних погодних умовах. Має наплічні кишені з обох боків. Усі кишені застібаються якісними блискавками, доволі місткі для різного спорядження, документів тощо. Ліва зовнішня кишеня з'єднана за допомогою клапана, що вбудований усередині з внутрішньою кишенею. Таким чином ви можете використовувати як павербанк для підзарядки вашого мобільного телефону чи іншого спорядження. На лівому передпліччі іще одна невелика кишеня. Під пахвами для вентиляції встановлені клапани, що добре відводять зайве тепло. Сама по собі куртка дихає. Мембрана має показник паропроникності 5000 грамів на метр квадратний за 24 години і водостійкості 7500 міліметрів. Паропроникність визначає, як швидко буде транспортуватися волога від тіла людини назовні. Чим краще паропроникність, тим менше ви ризикуєте промокнути зсередини від власного поту. Регулюється клапан двома бігунками на блискавці. На поясі встановлено стяжки для регулювання талії. Капюшон складений на комірі. Також має регулювальні стяжки зверху, знизу, а також можливо регулювати бічну частину коміра спереду. Має картуз. Манжети на рукавах теж регулюються. Швидко та зручно. Куртка з легкістю витримає будь-який дощ. Добре підходить для використання в екстремальних погодних умовах, при підкоренні гірських вершин, виконанні тактичних та рятувальних операцій. Вироблена з поліестеру та спандексу. Має чудові еластичні властивості, тому не буде сковувати ваші рухи. Чудово захищає від дощу, вітру, снігу. Має посилені лікті, наплічні велкро-панелі для шевронів та інших знаків розрізнення. А у попереку двостороння кишеня для рукавиць, шапки чи чогось іншого із необхідного спорядження чи одягу. Доступна у кількох кольорах. Більш детально на сайті. Посилання, як завжди, в описі до відео. На цьому у мене усе, а ви по можливості закидайте гроші у фонд «Повернись живим». Вдягайтесь по погоді, ну і звісно ж, ready for strike.